А ми вже в ефірі. Доброго ранку, друзі! До нас сьогодні в студію завітала Вікторія Свалявчик-Цанько, диригент симфонічного оркестру Закарпатської філармонії, та Катерина Гажо, органістка та солістка філармонії. І будемо ми спілкуватися про закриття Міжнародного молодіжного фестивалю органної музики імені Наталії Вейсіч. Ще раз доброго ранку. Доброго ранку. Вже Тільки нещодавно ми анонсували те, що відкривається фестиваль органної музики, і вже ось, наче наші ефіри. Тільки розпочався і вже йде до свого завершення. Дуже хороший, де дуже швиденько проходить. Так, щось так, приємне. І вже знову очікується. Так, очікування, воно так швиденько раз і його немає. Ну, на жаль, але сьогодні дійсно ми, не сьогодні, а 27 числа ми дійсно закриваємо органний сезон. Наш 9-й фестиваль. 9-й фестиваль, і кожен фестиваль дійсно дуже насичений. Настільки насичений, що не встигаємо за географією цього фестиваля. Дуже багато за кордону приїжджих до нас органістів приїжджає. Ну і, звичайно, наші солісти приймають в кожному фестивалі участь. Зокрема, Катя Гажо, яка практично кожного фестивалю сольну величезну програму представляє в філармонії. Оскільки фестиваль вже йде до свого логічного завершення, ви вже можете оцінити, як він відбувся. В порівнянні з минулим роком, що змінилося, що було не так, що було краще, можливо, були якісь недоліки? Ні, недоліків, звичайно, не було. Рівень виконавців цього року надзвичайно високий, музика представлена надзвичайно цікава. Взяти навіть Камила Міку, який показав нам музику саме Польщі, звідки він і сам родом, і люди були дуже задоволені. Надзвичайно цікаві тембри. От, власне, саме цей хлопець, цей музикант, точніше, він і відкривав, так? Фестиваль. Так, ми поговоримо про закриття, до якого безпосередньо причетна Катерина, так, а хочеться поговорити про початок. Чому саме цьому музиканту ви віддали право першості, чи відкривати програму? Це дуже почесна місія. Я думаю... Відразу так розумніша думка буде. Ну, тому що я вважаю, що він також грав в своїй програмі, був задіяний симфонічний оркестр, а взагалі органістам дуже рідко надається можливість така грати симфонічним оркестром, тому що органісти працюють в церквах зазвичай в Європі. Ну, у нас в Україні є організали, там такого поняття немає. І, до речі, його виконання симфонічним оркестром було перше в житті. Він перший раз грав і за 2 репетиції. Так, і це дуже логічно починається фестиваль з симфонічним оркестром, так, і закінчується фестиваль з симфонічним оркестром. Це є дуже велика підтримка і надзвичайно гарне звучання поєднання. І тим більше, що в його програмі була така сконцентровані 2 країни – Україна і Польща. Він представив Україну, наших композиторів і своїх польських композиторів. Так же само ми заграли з оркестром польського композитора органний концерт. Тобто це були такі 2 глиби, на які опиралося навіть це відкриття фестивалю. Які його враження після співпраці з оркестром? Як йому взагалі сподобалося? Мені цікаво було з ним було дуже легко, він дуже комунікабельний, дуже демократичний, дуже спокійна особистість і музикант. І він абсолютно вільно йшов із оркестром. Я навіть в деякій мірі видно було, перша репетиція було таке трошечки хвилювання в нього видно було. Я не знала чому, але коли я дізналася, що він перший раз грає з оркестром, то я перепрошую, як у нас кажуть, кала б долу, що він так зібрався, сконцентрувався, тому що це дуже велика відповідальність. А скільки йому років, якщо? 30. Ну, 30, але вони не мають практики з концертного виконання. Вони от в костелах грають багато музики, духовної музики багато грають, а це зовсім інакше. Цікаво. Так, дійсно, така незвична для артиста вперше, але я впевнена, надзвичайно вдала співпраця. А що ж нам таки очікувати на заключний концерт, на закритті? На закритті прозвучить музика французького композитора Олександра Гельмонта. Там прозвучить 5-та його соната для органа і 1-ша симфонія для органу з оркестром. Музика дуже гарна, дуже насичена емоціями, вона не дасть слухачу відпочивати.
Так що я Навіть думаю, це не концерт для органу з оркестром, а він це написав як симфонія. Тобто це великий повномасштабний твір і для оркестру, і для органу. Тобто це дуже цікава, насичена фактура, глибини емоційні. Ну, тобто, дійсно, симфонія має вдатися. Цей твір буде вперше виконано так, на звичайно. сцені Вся програма філармонії. буде вперше виконана. на сцені. Цікаво. А от який хронометраж мені цікаво? Тому що мене завжди вражають ці масштабні. Я, по-перше, не знаю, це є ноти. Ви обов'язково з собою ноти берете? Так, Чи... звичайно. Так. Там Я- такий об'єм матеріалу, що... От, ще який Запам'ятати. хронометраж, зрештою, який об'єм матеріалу, якщо говорити, ну, тобто, скільки хвилин Чистої триває? музики година. О, це яке ще. це так на душу, година, тобто година тривається. Година музики, ну там з виходами, поклонами. Ну, десь півгодини грубо соната, перший відділ, і з оркестром Півгодини. теж півгодини. Тобто це сольна програма Каті буде представлена. Катерино, чи довго ви готували цю програму? Вона дебютна. Напевно, хвилюєтеся, можу собі тільки так Звичайно, уявити, хоча вже хвилююся. неодноразово ви вже виступали на сценах великих. Кожен раз так? я дуже хвилююся. Як готувались? Розкажіть, будь ласка, про підготовку. Вибрала програму, почала вчити. Все просто, правда? Ви питаєте. Чи часто, як репетиції часто відбувалися? Скільки разів вже встигли? Кожен день. А по скільки годин? Ну, 3-4. А музикант, якщо не займається кожного дня, це не музикант. То факт. Пам'ятаю ще, коли мені це говорила вчителька в музичній школі. Це тільки Коли за я- школу. Що Іванка кожного дня не займалась, тому якщо бачимо, вона не музикант. Що ще цікавого готуєте, на що варто прийти подивитися? Всім без виключення. Ну, закриття фестивалю – це однозначно для нас дійсно подія велика, тому що представляться дійсно гарні твори, дуже масштабні. Солістка фантастична, то направду, можете мені повірити, це провідна солістка Закарпатської області. Ні, ну це факт. Ти дійсно дуже гарно, цікаво подаєш ці програми, гарні оркестровки робиш. Тобто орган, що таке орган? Це великий, найвеликий Духовий оркестр. духовий оркестр. Він має скільки тембрів? У нас на даному органі 31. 31. А вони різняться, так? Тобто, Так, звичайно, немає однакових органів, вони всі різні. А коли вам, до прикладу, доводиться не на своєму органі грати, на Ну, комусь спочатку іншому? я відчуваю шок, потім я приходжу в себе і починаю підстроювати орган під Тобто себе. короля Так. духових інструментів підлаштовувати, так? Так. Взагалі, ваша думка, яке місце в культурному житті нашого міста і взагалі нашого краю займає от саме цей міжнародний фестиваль органної музики імені Наталії Весіч? Тому що Ну, він зайве говорити про цю персону, так? Так, адже він відбувається вже не вперше. Чи бачите ви, що дійсно наші містяни, наші громадяни, вони якось змінюються, вони стають, ну не хочеться сказати більш культурними, тому що хочеться думати, що всі ми культурні, кожен по-своєму, але все-таки це викликає інтерес? Чи люди приходять в більшій кількості, чи насправді відвідують концерти одні і ті ж самі люди? Є якийсь от суттєвий вплив? Ви дійсно бачите, що так, це допомагає нашому місту стати більш культурним і піднятися? Ну, щодо історії цього фестивалю, перші фестивалі, ну, як завжди, дитинка, да, стає на ноги, починає щось показувати, Відкривати а ще для відкривати, себе. а ще люди оточуючи, ну, вони це вже бачили 100 раз, або не бачили і не хочуть на це звертати увагу. Перші фестивалі були завжди цікаві, але глядача було менше. Але з кожним роком, дійсно, у нас зараз повні зали. Вже останні 5 фестивалів, 4-5 фестивалів у нас повні зали. Тобто це є пропаганда органної музики, пропаганда філармонії, взагалі сприйняття цінностей культурних. Ну, ми дійсно, органний фестиваль зараз розкрутився і тримається на такому топі. І, звичайно, його важко буде зараз. Я думаю, не важко. Слідуючий буде 10-й фестиваль. Я вже придумала ювілейний. Я вже придумала, ну, звичайно. 9-й ще не закрився, а вже 10-й А готовий. то завжди так, тільки щось закривається, ти вже думаєш, що буде далі. тому що без того ніяк ти плануєш собі і програму. Я таку відповідь хотіла почути, і я все-таки її почула, що наші містяни, вони не байдужі, бажають збагачувати себе, і я їх в цьому надзвичайно підтримую і ще навіть стимулюю, а для того, щоб ще більше простимулювати, давайте нагадаємо, коли ж відбудеться заключний концерт, о якій годині і коли сам. 27 вересня в середу о 6:30.
Отже, всіх небайдужих, а я сподіваюся, що серед наших глядачів таких більшість, запрошуємо в нашу філармонію обов'язково відвідати цей заключний концерт Міжнародного молодіжного фестивалю органної музики імені Наталії Висіч. Я вже вивчила на пам'ять. Ми вам дуже вдячні за те, що ви завітали. Бажаємо вам повні зали всюди, не тільки в Дякую. Ужгороді, Дякуємо. а й за кордоном, і на території України, успішного проведення і вдячних глядачів і слухачів. Нагадую, що у нас в студії були Вікторія Свалявчик-Цанько, диригент симфонічного оркестру Закарпатської філармонії, та Катерина Гажо, органістка та солістка філармонії. Ми, звісно, з вами не прощаємося. Невеликі підсумки нашого ранкового ефіру вже за мить.